Це десь 12 кілометрів від штабівки стоять дві БМПшки. А хто такі і що вони роблять, непонятно. Танк стоїть в куветі. Чи сушка, чи танк, блін, непонятно, поки не бачу, не понімаю, що. Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Скажи слово «паляниця». А чого не знімати? Хто тобі сказав, що відеосйомка запрещена? Конституцією України відеосйомка дозволена. Чи я в себе вдома, чого я не можу знімати? Мені, дивись, мені хочеться дерева поснімати. Дивись. Снімати не треба, і техніку не треба снімати, а остальне знімати, що вам потрібно. Так як так? Ну от подожди, мені відключити той.